Хлопці і дівчата з валізами чекають відправлення автобуса. Наступні 14 днів відпочиватимуть в таборі в Польщі. У програмі щоденні екскурсії цікаве дозвілля. Перед поїздкою дітей благословляють священники. Юля та Яна з нетерпінням чекають відпочинку. Їхні татусі нещодавно повернулися з зони АТО. Так, тато. А він вже повернувся, все щасливо. За нього хвилювалися, коли він там був? Так, дуже. Молилися за нього і щасливо приїхав. Тому ми сьогодні говорили з ним по телефону. Так, це був навчальний рік, і моя на перерах час дзвонила до тата. Дуже сумувала, переживала, чи він приїде до мене, чи буде здоровим, живим. Більшість дітей до Польщі їдуть вперше. Усі приблизно однакового віку. Тому й сподіваються, що буде весело. Про табір не знаю, не хочу знати наперед, щоб було потім цікаво. Багато вражень, нових друзів, одноліт. Як тобі враження від того табору в Угорщині? Не можна передати, дуже класно. Очікуєш від цього табору ще сподобається? Ще більше. Якщо це Польща, я надіюся, буде все цікаво, все весело, оскільки їде досить багато дітей. Здається, група з 30 чоловік. Однолітки, яких я знаю, це діти з маминих співробітників, тато в АТО, не знаю. Ну, здається, має бути весело. Мені досить цікаво поїхати в Польщу, тому що я ніколи не бувала ще за кордоном, але надіюсь, це буде досить цікаво, екскурсії та різні. Батьки прийшли проводжати своїх синів та дочок. Хвилюються та кажуть, що такі поїздки зроблять дітей самостійнішими, а крім того, подарують багато позитивних емоцій. За кордон перша поїздка. Хвилююся, ну, але, знаєте, вже 14 років вже дорослий, хай трошечки вже пробує сам, наприклад, поїхати, відпочити без батьків. Хай пробує, знаєте, це все ж таки вже, ну, він ще не повнолітній, але все повинні пробувати. Активний хлопчик, дуже задоволений, він дуже радий, що він їде, що є така можливість поїхати в Польщу, віддихнути з своїми такими, ну, однолітками, поспілкуватися також, відповідно, з дітьми з Польщі, подивитись, як вони живуть. Таку поїздку польський табір для українських хлопців та дівчат організовують другий рік поспіль. Перебування дітей оплачує сторона, яка приймає – облдержадміністрація перевезення. В цьому році ми вже відправляємо третю групу за кордон відпочивати жителів, саме представників дітей, хлопців, котрі захищали, захищають і планують захищати нашу державу. Ця делегація їде 30 дітей саме в Мазовецьке воєводство, де вони будуть відпочивати в пластовому таборі. І ми сподіваємося, що там вони будуть мати можливість не тільки пізнати, що таке Польща, а й поділитися думками про Україну і реально розповісти про ті події, які відбуваються в родинах. Діти учасників АТО з Тернопільщини цьогоріч відвідали літні табори Угорщини, Хорватії та Литви.